Усім бажаю здоров'я. Сьогодні 11 серпня і, як завжди, у нас сьогодні тижневий огляд ситуації бойових дій на Бахмутському напрямку. Ситуація така неоднозначна на різних відрізках цього направлення, але перед тим, щоб розповісти, що коїться тут на Бахмутському напрямку, хочу нагадати усім, що зараз іде великий збір на дрони камікадзе для нашого дивізіону. То ще раз хочу попрохати вас долучитися до цього збору, бо залишилось зовсім трошки. Всього нам потрібно було зібрати 2,2 мільйона гривень, це 50 тисяч доларів. На даний момент зібрано 1 мільйон 600 гривень і зосталось 16 тисяч доларів. Я дуже хочу, щоб ми на цьому тижні вже закрили цей збір і запустили це у роботу, бо ще дуже багато справ, ще перший стрілецький батальйон дуже багато ще потребує, але я їм сказав, що хлопці, поки я не завершу цей великий проєкт, бо це дуже важливо на нашому напрямку, і далі ви зрозумієте чому, то тільки тоді вже зможу допомагати першому стрілецькому батальйону. І хочу сказати, що завдяки Георгію, місто Львів, це торгова марка Інгул, він мені написав, сказав, для того, щоб хоч трошки простимулювати збір, він вислав мені 15 різних ножів. От як у мене такий ніж, це від торгової марки Інгул. Він з нашим логотипом 93-ї бригади, і там різні ножі, 15 ножів. І хочу сказати, що саме на цьому зборі на дрони камікадзе я виберу 3 донати, які задонатили одною сумою більше всього. Це все одно ви на банку Монобанка, або на приватовську карточку, або на PayPal висилаєте. Я все буду дивитись, і 3 найсамі крупні донати одною сумою. Це я підчеркую, бо багато із вас вже кілька разів донатили, але в мене немає змоги вибрати, хто скільки раз донатив. Може, ми згодом як-то придумаємо, як це зробити, але в цей раз виберу 3 самі крупні донати, і ви получите по ножу від торгової марки Інгул. А зараз розповім, яка ситуація зараз на Бахмутському напрямку. Так, почнемо на Орехово-Василівці. Там у нас нема успіху, хочу сказати, на одному відрізку ми відкатились на декілька метрів. Це небагато, але є така ситуація. А так хочу сказати, що по всій лінії фронту на Бахмутському направленню йдуть дуже жорсткі бої. Дуже жорсткі, у нас кожен день є і втрати, є і поранені, і безвісті пропавші. Ну, просто ворог тисне дуже сильно. І якщо на деяких відрізках, там, де фронт може стояти, то це не значить, що тут нічого не відбувається. Збройні сили України, хлопці, наша піхота дуже щільно стоїть в обороні і питається ще контратакувати. Так от, на Орехово-Василівці у нас мінус трошки. Далі на Берхівці. На Берхівці теж така ситуація, що теж на одному відрізку наші війська трошки відкатились на безпечніші позиції наші. Це невеликий відрізок, але таке є. І хочу сказати, що ворог саме на Берхівку кинув дуже багато своїх резервів. Там і десантники, і танки, і все завгодно, бо він розуміє, що там у нього
Дуже багато варіантів було, що ми там прорвемо і переріжемо трасу, яка йде на Слав'янськ, і там вже буде такі кліщі з півночі, і ворогу буде неперервки. Але він туди кинув дуже багато підкріплення. У нас тут пару днів назад канонада така йшла, щоб не було вже зрозуміло, чи то приходи, чи то виходи. Ну жесть була. Але ми вистояли, це у них була ротація та поповнення. І саме в цей день була така двіжуха сильна. Що по місту Бахмут? От за тиждень ворог туди все-таки завів підкріплення зі свого ТРО, так назване, і він підкріпляє там зі сторони Хромового на ту сторону, з різних сторін він підкріпляє. Бо побоюються того, що ми все-таки йдемо по флангах навколо Бахмута, і йому потрібно укріплювати саме фланги з півночі та з півдня. Ну і ситуацію, яку всі чекають, яка ж на відрізку на південній сторони Бахмута, це від Кліщіївки до Курдюмовки. Почнемо з Курдюмовки. Там лінія фронту не змінилась. Ні ворог, ні ми нікуди не просунулись. Нам, щоб зайти до Курдюмовки, нам заважає, там тече канал водний, і ми до каналу стоїмо. Хоча, з одної сторони, ми канал вже перейшли, але зараз от на Курдюмовці воно так застопорилось, ідуть бої такі позиційні, і ворог не збирається її здавати, але така ситуація, що тут водна преграда трошки нам заважає. Ну, це у нас таке було. Я гадаю, що все буде гаразд і все перейдуть наші хлопці і зайдуть у Курдюмовку. Далі у нас, якщо йти до Бахмута, це у нас Андріївка. На Андріївці у нас є позитивні здвиги. Ми з одної сторони, ми ближче дійшли до Андріївки. Хоча по карті, якщо ви бачите, ми впритул знаходимось, але ми з одної сторони, ми так нормально так пройшли ближче до Андріївки. Але хочу вам сказати, що хтось думає, що там Андріївка це щось там таке, що буде мега побєдоносне. Ні, Андріївка це маленьке село, там приблизно 25 хат. Не знаю, що там ще залишилось від них, але там плюс того, що к Андріївці примикає залізнична колія. І оця вся залізнична колія, яка йде від Бахмуту по південному краю, от якщо ми візьмемо Андріївку, то ми вже перейдемо за цю залізничну колію, і нам трошки легше буде вже вибивати ворога з їх позицій. По Кліщіївці. По Кліщіївці у нас теж є успіх, невеликий, але є. Ще одну вулицю ми зайшли туди. І хочу сказати, десь приблизно 25% Кліщіївки вже під нашим контролем. Але, як казав, що ворог дуже багато кинув резервів на це направлення, і дуже важко, бо кожен день йдуть просто бої, не вщухають 24/7, дуже запеклі бої, плюс там заміновано все, дуже важко. Все йде степ-бай-степ, і тут спішити не треба, треба дивитись так, щоб особистий склад саме був цілий. І хочу сказати, що ворог, він саме таку оборону зробив за залізничною колією. Вона йде від Бахмуту і до Курдюмовки. Отак вона полудугою йде.
і вони саме там. То саме таке важко буде захопити саме залізничну колію. Якщо ми вже візьмемо цю залізничну колію, тоді буде набагато легше, і там вже будуть розвиватись інші сценарії, про які я вам поки що розповідати не буду. То, бачите, така неоднозначна ситуація. В одному місці ми трошки просіли, в іншому місці ми трошки пройшли. Такі, я так називаю, качелі, але я хочу сказати, це дуже ще гарний результат, бо стільки ворога прийшло на наше направлення, що ви просто не уявляєте. Але оборона у нас гарна, штурмовики у нас взагалі кремезні хлопці, їм респект. То будемо сподіватися, що на слідуючому тижні у нас ситуація як мінімум не погіршиться, а є предпосилки, що вона ще покращиться. Це ми будемо дивитись вже на наступному тижні, то щоб не пропустити мої огляди ситуації бойових дій на Бахмуті, підписуйтесь на канал Мотолайф, ставте лайк та бийте у дзвіночок. А так ще хочу раз нагадати, що в нас іде збір на дрони Камікадзе, і багато там деякі пишуть, починають там попрохайте там у президента, там депутати, ще щось. Слушайте, якщо ви не хочете, не можете допомагати, не пишіть цю чуш. Я не сторонник того, щоб під час війни зараз розворушувати щось, хто там щось вкрав, щось це. Ми зараз тут, в нас стріляють, нас вбивають. І нашим хлопцям потрібно зараз на даний момент дрони Камікадзе. І мені насрати, що там, хто там, які у вас теревеньки йдуть у цивільному житті. Нам потрібна зброя. І зараз ми збираємо кошти на летальну зброю, яка буде допомагати нищити ворога та зберегти життя наших солдатів. То не треба писати, бо таких я чи коменти буду удаляти, чи буду блокувати. Або допомагаєте, або не треба мені розповідати, де мені що взяти і кого мені попрохати. Я людина не глупа і знаю, що робити і кому що сказати. Так, дуже обурює різні ситуації, намагаюсь не читати новини, але вискакує, то там цього ФСБшного папа, Пашу Мерседеса випустили за 900 тисяч гривень. Там, ну таке, я вам хочу сказати, мені цікаво, хто там юрист, напишіть у коментарях. От якщо залог дається за от порушника такого там, куди ці гроші діваються? 900 тисяч. Чому там, деякі кажуть, вони ці гроші йдуть на ЗСУ. Чесно кажучи, ці загальні фрази, це ми збираємо на ЗСУ. Ще раз повторюю, не треба. От хто каже, я збираю на ЗСУ, дулю йому. І на ЗСУ багато. Що він на мільйон армії кудись збирає? От хто кудись збирає, хай кажуть, в яку бригаду, в який батальйон, в яку роту, на що вони збирають і так далі. І якщо хтось каже, що я збираю там на кулеметний взвод там якоїсь бригади, там 93-ї, там пусть 43-ї, ще щось, 44-ї, ось будемо розуміти, що ці гроші йдуть за значенням. А так просто розповідати, що я збираю. Ні. Треба точечно кожному, щоб кожному солдату приходило у руки те, що він хотів. Приціл, дрон, ще щось, дуже багато речей, що потрібно. Але потрібно згуртуватись і допомагати. Так, ви самі собі вибираєте, кому донатить, кому ні. Це ваш вибір. Але зараз потрібно допомагати як набагато більше. Бо ворога становиться більше, озброєння у нього більше. І нам потрібно чим-то відповідати.
І завдяки тільки згуртованості ми переможемо. Бо ми не переможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!